Товарищ начальник управління, особовий склад управління патрульної поліції в Полтавській області з нагоди складання присяги на вірність українському народові вишуковано. Ігор Дрібний склав присягу та став патрульним. Переконаний, складнощі у роботі виникатимуть, але з ними впорається. У мене товариш вже працює з самого початку, розповідав про це. Мені дуже це сподобалося. І я вирішив, побачив, що йде набір до патрульної поліції. Вирішив спробувати себе. І так воно все пішло. Марина Феч теж склала присягу. Каже, ця професія для неї особлива. Вступила до лав поліції для того, щоб бути активним учасником в зміні нашої держави. А в навчанні складнощів не було. Для себе особисто кар'єрного зростання бажаю, а для людей – правопорядку. Еміна Сулейманова прийшла підтримати сестру Олену, яка стежитиме за правопорядком у Полтаві. Вона старалася, вона кожного дня вчила все, і вона дуже сильно хотіла. І я дуже щаслива, що вона добилася того, що вона хотіла. Старший лейтенант поліції Павло Пипенко каже, новобранцям потрібно бути психологами у своїй роботі. Їм доведеться спілкуватися з людьми, які перебувають у стресових ситуаціях. Для новоприбулих це, скоріше за все, буде психологічна адаптація, оскільки це абсолютно нова для них сфера діяльності, абсолютно нова сфера життя, оскільки до цього вони всі були людьми з цивільними професіями, тобто займалися десь цивільними видами діяльності, і жодним чином вони не мали жодного відношення до роботи поліцейського. Це, перш за все, зміна специфіки роботи, зміна обстановки, зміна колективу, зміна клімату. В Україні патрульна поліція запрацювала у 2015 році. На Полтавщині несуть службу понад 400 патрульних. Лідія Риченко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.